Опять резиденты. 1 сентября апелляционный суд города Киева частично удовлетворил жалобу крымчан в Нацбанк. Однако это касается только физических лиц. Предприниматели продолжают оставаться нерезидентами. Облегчит ли это жизнь вынужденным переселенцам из полуострова, узнавали наши корреспонденты. Визнати незаконним та скасувати пункт 1 постанови правління Національного банку України від 3 листопада 2014 року. Правозащитник Сергей Заяц был одним из тех, кто оспаривал постановление Нацбанка, согласно которому крымчан признавали нерезидентами. Говорит, такое решение является компромиссом, но не финалом. Будет судиться и дальше. Того, що була проблема, не помітять ті, хто вперше будуть звертатися до банку, намагатися відкрити рахунок або користуватися своїм рахунком. Деякі кримчани, наприклад, повідкривали рахунки як нерезиденти. Національний банк створив таку ситуацію, яку виправляти знову ж таки не так просто. Именно с такой проблемой столкнулся крымчанин Роман Мартыновский. В Киев мужчина приехал в марте прошлого года. Тогда все счета ему заблокировали. В банке зарегистрировался как нерезидент и открыл новый счет. Зараз фактично знову треба звертатись до банку для того, аби банк повернув все назад. Я точно знаю, що мені сьогодні у цьому буде відмовлено з посиланням на те, що вони керуються відповідними інструкціями і нормативними документами Національного банку. А на сьогоднішній день ніякого розпорядження, ніякого рішення Національного банку, як діяти в цій ситуації, немає. В Нацбанке общаться на камеру не захотели. В письме объяснили, такое распоряжение появится не скоро. Решение апелляционного суда будут оспаривать. Поэтому по меньшей мере 2 месяца Роман Малиновский точно не будет знать, кто он. Наталья Калинка, Ислам Пинка, Заман, АТР.